Доброго ранку. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 19 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Гостина Святого Миколая запрацює з 20 грудня на території Різдвяного ярмарку в Хмельницькому, розповідає начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, святкування Дня Миколая розпочнуться сьогодні на головній сцені біля майданчику кінотеатру Шевченка о 18 годині. 19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Ну і цьогоріч по гостині є зміна. Миколай уже поспішає до нас, і він приготував для найменших хмельничан цікаві подарунки, які будуть їх розвивати. Це різноманітні різновікові книжечки. Збірку розвиднень презентувала у Хмельницькому письменниця зі Старої Синяви Любов Сердунич. За її словами, у книзі для батьків представлені поетичні та прозові твори в українських обрядах та звичаях. Це просвітницьке таке і краєзнавство, і поезія, і проза, і додаткові матеріали про наш рідний світогляд. Український світогляд, на якому ми багато тисяч років тому, кажуть, 40 тисяч років тому, дехто каже і більше, витворились як нація. Це наші древні свята, обряди, звичаї, древні наші імена, яких забороняли, насаджуючи все чуже. Розвиднень – це 18-та збірка письменниці. Як каже авторка, окремо книга містить матеріали про історію української мови. У нас була своя писемність і не одна абетка, і про це я теж тут пишу. Тобто багато такого додаткового матеріалу, з якого можна почерпнути все про нас. Наша мова, яка дала початок всім індоєвропейським мовам, знову ж таки свідчить, що з'явилась вона дуже давно і мала час витворитись такою музичною, такою багатою словесно, такою милозвучною, адже посіла і друге, і третє місце на міжнародних конкурсах мов. За словами письменниці Людмили Сердунич, примірники книги подарують усім бібліотекам обласного центру. У Полонному відкрився інклюзивно-ресурсний центр. Його директорка Галина Сідорська каже, у центрі працюють три педагоги – вчитель-логопед, практичний психолог та вчитель лікувальної фізкультури. Є в центрі і медична сестра. Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку, з психолого-педагогічну оцінку. А далі ми будемо надавати освітні послуги для таких дітей. Центр розрахований на 7 тисяч дітей. Але в нашій громаді набагато більше. У нас в нашій громаді 7850 дітей, 1400 дітей у Понінківській громаді і 363 дитини у Полонському районі. За словами Галини Сідорської, усі діти віком від 2 до 18 років Полонської та Понінківської об'єднаних тергромад, а також з усього району, можуть отримати тут безкоштовну допомогу з інклюзивної освіти, не лише середньої, а й професійно-технічної. Перше – це комплексна психолого-педагогічна оцінка. Далі ми надаємо психолого-педагогічну допомогу, звичайно, супровід таких дітей. Надаємо інформаційно-просвітницьку діяльність, інформуємо заклади освіти, медичні заклади, що існує такий центр, і ми надаємо саме освітні послуги для дітей з особливими освітніми потребами. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини.